Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі рубрика «Состолока». І ми продовжуємо проливати світло на інформаційний потік, на політичну ситуацію в Україні разом з Сергієм Ніжинським. Сергій, доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову. І одне з перших наших запитань – це ви були, за нашими даними, ви планували робочий візит до голови Міністерства юстиції США, генерального прокурора Америки Меріка Гарланда. Чи відбулася ваша зустріч та які питання стояли на повістці дня? Було дві зустрічі в нас. Нещодавно, відповідно, я повернувся з даного відрядження. Дане відрядження поділялось на два етапи. Це відвідання Вашингтону і відвідання Міністерства юстиції щодо спільної роботи щодо фіксування злочинів Російської Федерації. Зустріч була не з генеральним прокурором, а з заступником генерального прокурора паном Брюсом. Деякі деталі, безумовно, я не можу оголошувати в студії, бо це були відповідні слідчі дії, і ми, як експерти, залучалися від Асоціації прокурорів міжнародної. Єдине можу сказати, що зараз Українська асоціація прокурорів звернулася з проханням до міжнародної асоціації з метою виключення Росії з усіх міжнародних інстанцій, щоб вони взагалі не мали право голосу в прийняття цих рішень, оскільки є конфлікт інтересів, безумовно. І що найголовніше, ця країна, яка породжує тероризм і агресію, не повинна взагалі проводити будь-які заходи по Міжнародній асоціації прокурорів в себе на території. Оскільки ви знаєте, що в Міжнародній асоціації прокурорів склалася така традиція, що асоціації роблять внески. Росія зробила в 10 разів більше внесок, ніж будь-хто з країн. Тому вже матеріально вона робить залежною Міжнародну асоціацію прокурорів, про що ми заявили публічно, офіційним листом, оскільки це є досить таким, ви знаєте, зобов'язанням вже працювати на Російську асоціацію прокурорів. У нас це колись називалось благодійний внесок на кафедру. Ось цей благодійний внесок, який ніхто не просив, так, вони зробили автоматично, тим самим зобов'язавши тепер всіх міжнародних експертів символічно їздити в Росію, давати відповідні коментарі, про що ми теж зробили відповідну заяву. Однак, одною з головних зустрічей, до речі, було це питання визнання кейсу вагнерівців терористичної організації. Ось нещодавно в Телеграф ми прочитали інформацію і вже переконались в цьому, це вже якраз після візиту в Вашингтон, про те, що багато країн, в тому числі правоохоронних органів, від своїх юридичних департаментів порушують питання щодо того, чому Україна не визнає, на відміну від Америки і Великобританії, питання вагнерівців терористичної організації. Тобто питання по Україні міжнародні асоціації визнають, українська сторона не визнає. Я б сказав так, поки що немає позиції щодо визнання вагнерівців терористичної організації. Тому це були дискусійні наші питання, які піднімались. І безумовно питання були пов'язані з примусовою міграцією, про які вже ми згодом продовжили дискутувати на щорічному міграційному форумі в Нью-Йорку, в ООН, в Організації Об'єднаних Націй. А скажіть, от ви казали, що все не можете більшість розповісти, що відбувалося, а в загальному, скажіть, чи задоволені ви результатами цієї зустрічі? Скажімо так, є питання, які я, наприклад, хотів би, щоб вони трошки швидше розвивались. З точки зору, знову ж таки, фіксації злочинів, єдине, що можу сказати, в Міністерстві юстиції США зараз створений відповідний відділ, який буде займатися розслідуванням і санкційної політики топ-чиновників та олігархів в Росії. Ми знаємо, що нема нічого кращого, ніж санкції до топ-чиновників Російської Федерації, які, по суті, володіють колосальними бюджетами корупційними. Агентство з повернення розшуку активів повинно якомога швидше спільно з Міністерством юстиції України та Сполученими Штатами зробити все можливе, щоб конфіскувати дані активи і перерахувати їх на активи ЗСУ та потерпілих в Україні. Угу. Ви вже частково почали говорити про щорічний з'їзд ООН.
Скажіть, що на ньому відбувалося, хто представляв Україну і як зараз взагалі сприймається на Заході міграційна криза, що утворилася через війну з Росією? Перш за все скажу, що я досить розчарований візитом Організації Об'єднаних Націй саме на цей annual meeting, який був щорічний з'їзд фахівців з міграції, як від урядів, так і від громадського сектору, тому що, перш за все, я був єдиний від України. Я б хотів все-таки, щоб на цьому заході були представлені представники Міністерства внутрішніх справ, Міграційної служби України. Я розумію, що військовий час, військовий стан і багато урядовців не можуть на всі заходи взяти участь, безумовно. Однак, на мій погляд, делегувати представника з Міграційної служби Україна повинна була. Що стосується безпосередньо сприйняття українського міграційного питання в ООН, воно теж викликає сумніви, тому що я обійшов всю Генеральну асамблею ООН. Ми в робочих групах спілкувалися з багатьма представниками, з постійними представниками від різних країн. Всі висловлюють підтримку, однак на політичному рівні керівництво ООН жодного разу не згадало Україну як країну з величезним міграційним кризом, який зараз відбувається, крім пана Блінкена, Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, Литви, міністра внутрішніх справ, яка підтримала українські наративи, про які ми говорили. Більше того, на другий день даного заходу мій виступ був заблоковано. Було надано слово під 85-м номером громадяну представнику Російської Федерації, а мій виступ, на жаль, у організаторів не вистачило, як вони сказали, часу, щоб надати слово через затримку в регламенті, про що заявила міністр внутрішніх справ Литви, яка підтримала мої тези і їх висловила від себе. Тому що ці у нас наративи і тези були спільні. І дуже приємно, що міністр внутрішніх справ підтримала Україну. Вона знала, що мені заблокували виступ. І вона сказала ті безпосередньо тези і сентенції, про які хотілося б донести від України. І це, звичайно, зробило відповідну таку братню консолідовану групу виступів, які просто озвучили ті позиції, які є. Але ви знаєте, я... В Україні зараз більше 73 військових конфліктів. У всьому світі, точніше. І я розумію, що є конфлікти в Судані, в Чилі, в Абхазії, і досі відбуваються якісь повстання в Китаї. Однак, ви знаєте, щоб не було жодного банера про Україну, про війну, де більше, за даними Міжнародної організації міграції, тільки 7 мільйонів офіційно перебувають за кордоном, і 14 мільйонів є внутрішньопереміщеними особами, жодного слова не про Україну, жодного банера, жодної інформації. Це сором для ООН. І я вважаю, що ви, коли заходите в приміщення Генеральної асамблеї в Нью-Йорку, перше, з чим ви стикаєтесь, це парк, який має доступ до приміщення, до самої будівлі. І що цікаво, що при вході є дві статуї, які символізують країни ООН, які там Індія подарувала один монумент, Канада – інший. І першими є, це статуя серпа і молота СССР, який був подарований. Ну, ви знаєте, як у нас в Україні не просто відношення до цих символів, вони заборонені, по-перше. А по-друге, це символи, які визнані як такими комуністичними, які уособлюють якраз рабство, міграцію і еміграцію. І прикро, що досі цей символ стоїть на вході в ООН, і ми тепер розуміємо, чому відповідні ігнорування українського питання відбуваються в цій організації. На жаль. Дуже прикро, що чисельність працівників ООН з Російської Федерації одна з найбільшої. Питання кадрові переповнені, HR-департаменти переповнені громадянами Росії. Питання безпеки переповнені громадянами Росії. Ну то про які
конфлікти інтересів ми можемо говорити, коли вони наяву, і жодна організація не веде себе так лояльно, як це проводить Організація Об'єднаних Націй. Тому, на мій погляд, ми повинні про це говорити, заявляти і якомога частіше висловлювати свою позицію і розуміння, для чого ж тоді створене ООН, якщо українське питання не регулюється. І де, як не найбільша міграційна криза зараз у світі, як не в Україні. І дуже прикро, що є донорські організації, які виділяють кошти на підтримку інтеграції українських біженців за кордоном, підтримку матерів, підтримку дітей, пологових будинків в країні, які бомблять, де більше 7 мільйонів тільки за кордоном біженців, однак жодного банеру інформації щодо міграційного питання в ООН не було. Ось це дійсно смуток викликало. Але Україна забувається, і ми повинні постійно в один голос якомога швидше і більше говорити. І тому наші політики, Міністерство закордонних справ, яке постійно кричить у всі дипломатичні і недипломатичні вже рупори щодо України, воно це єдине, що тримає зовнішню політику на такому, ну, на такій червоній лінії, яка не дає просто забути. Ось і все. Тобто він за дещо проросійська організація. Так? Я б її назвав би дещо застаріла в прийнятті радикальних, необхідних рішень сьогодні. Ось і все. Ми повинні змінювати в ООН систему реагування. Вона, на жаль, залишається дуже лояльною. Вони вже, як то кажуть, як тікучку сприймають це все. Тобто не звертають особливої уваги. Я думаю, що питання звернення уваги могло б бути хоча б тільки після того, коли пан Гутєреш відвідав Україну і отримав під час візиту дві ракети в свою спину. Так. І тільки після того, я думаю, якомога швидше треба було зрозуміти наміри Росії щодо загарбання інших країн світу, де Україна є просто воротами для Західної Європи. Однак, на жаль, поки що з політичної точки зору ми продовжуємо штурмувати ООН з усіх сторін, як експерти і як правники, щоб вони якомога швидше реагували на ті потреби. Я думаю, що і ООН заштурмуємо, тому що ми пам'ятаємо, що ми боремося за важке озброєння з першого дня війни, і вже більшість вибороли, і вже налагодили, і вже ленд-ліз є на сьогоднішній день. Я думаю, що зовсім скоро так само ООН зрозуміє, з ким вони мають справу і що взагалі за така федерація російська, і що вони собою являють? Яка, як вже зазначав наш постійний представник, озвучуючи архівні дані ООН, ніколи не була членом ООН. Адже членом були Союз Соціалістичних Радянських Республік. Ось і все. А Росія не була, вона себе визнала автономно наслідником Радянського Союзу. Ось і все. Жодного підпису ми там не бачили. Згідно з даними американської програми Uniting for Ukraine, тобто «Єднаємося заради України», 1 травня до США прибуло перших 6,5 тисяч біженців з України. Прихисток їм надали громадяни Америки, а тепер організація заявила, що американці подали заявку на додаткових 45 тисяч українців, яким вони готові надати дах над головою. Скажіть, чи ви знаєте деталі щось про цю програму? Я про цю програму дізнався, вже перебуваючи в Чикаго, оскільки у нас була зустріч з нашою українською діаспорою, де проєкт Help Heroes Ukraine, який об'єднаний чикагською громадою, назбирав більше 5 мільйонів доларів для передачі не тільки для соціальних потреб українців, але й для військових потреб. І під час мого перебування тільки я зафіксував передачу на 350 тисяч доларів вартістю дронів спеціальних, які будуть використовуватись на потреби ЗСУ, про що вже підтвердив і сам пан Залужний, який отримав даний товар для ведення відповідних розшукових дій, для ведення розвідувальних дій Збройними силами. Тому під час цього перебування ми дізналися про цю програму вже з американської точки зору. Ми провели зустрічі з мерією та з управлінням соцзахисту та міграції Чикаго. Можу вам так сказати. Американці, які по суті країна мігрантів, яка говорить завжди про рівність,
на відміну від Євросоюзу, не має додаткових жодних пільг для українців. Найбільше пільг для українців мають країни Євросоюзу, які дають безкоштовні абонементи, які дають безкоштовний паркінг для українців, які надають безкоштовні кімнати чи квартири, чи якісь санаторії для перебування наших жінок та дітей. Америка не різнить ні українців, ні біженців з Афганістану, ні біженців з Сирії. Для неї, безумовно, всі рівні. Хоча, коли ми говоримо про політику перекачування мізків, яка завжди славилась в Сполучених Штатів, то квота саме українських мігрантів, на мій погляд, більш цікавіша з точки зору працездатного населення. Наприклад, Польща, вона зорієнтувалась досить добре, тому що, з одного боку, крім колосальної допомоги від цієї республіки, є мігранти з Сирії, біженці з Афганістану, Судану і багато країн, які в Європейському Союзі розподілили квоти. Хто скільки зможе і спроможний взяти. Угу. Польща молодці. Вони взяли працездатну групу населення і кажуть, слухайте, то ми вже свою квоту біженців заповнили. У нас тепер працездатне населення, а ви знаєте, що у нас поділ в віковому цензі наших біженців, він унікальний є для асиміляції, для інтеграції. Це особи з 18 до 45 років. В основному жінки, діти, які сприймають мову, які зразу інтегруються в соціум європейський і починають працювати. Я американцям часто кажу, що ми унікальні тим, що ми хочемо працювати. Більше того, 60% з Європи вже повернулись до України. Назад працювати, бо вони не хочуть нікуди від'їжджати. Тому це Сполучені Штати повинні боротися за таких біженців і мігрантів, м'яко кажучи, з точки зору трудового законодавства. Тому що хтось повинен працювати і наповнювати економіку. Однак зараз ще досі немає розуміння в Сполучених Штатах, що краще зробити для України. На політичному боці це питання United було вирішено, що воно як таке повинно бути. Однак процедура отримання якихось пільг чи грін-карт, вона ще не розроблена, кажу вам офіційно, тому що самі управління соцзахисту і міграційні служби не знають, як ще з нею працювати. Тому вона створена, квота зафіксована, а механізм ще в процесі ще не вироблений. Встановлення. Так. Угу. Ну, взагалі, можливо, знаєте, скільки буде працювати ця програма і взагалі на яких умовах нею можна користуватися? Зараз, на даний час, по цій програмі є певні витрати юридичні. Наприклад, 1500 доларів – це юридичні витрати на право працювати в Сполучених Штатах до 3 років, якщо ти маєш візу на 10 років, B1, B2. Сам дозвіл на роботу офіційно в податок штату коштує 410 доларів, здається. Тобто, по суті, в рамках підготовки документів для того, щоб мати право працювати, потрібно оплатити це право. Це, як у нас називають, папір на папір. Знаєте, зараз ми дивуємось, коли приїжджаємо в будь-яку країну і тут, коли у нас все в дії, коли у нас є Apple Pay, де ми розраховуємось, тепер для американців ми вже є прикладом інновацій. Тому, на мій погляд, це вже більше політика міграційна повинна бути і зацікавленість самих Сполучених Штатів. Адже українці більш комфортніше себе почувають з точки зору соцзахисту саме в Європі. А скажіть, по цій програмі, це українці, по суті, вони просто, грубо кажучи, їдуть на роботу? По суті, вони просто мають право перебувати більше, ніж 6 місяців і більше, ніж 90 днів згідно візи. Тому що в них є окрема категорія в'їзду, скажімо так. Вони просто отримують певний дозвіл, да, на перебування до 3 років і перебування більше, ніж 6 місяців. На період не тільки військового стану в Україні, а в цілому в країні. Тому, але я думаю, ця програма буде розширятись і наповнюватись таким соціальним контентом, що, які переваги буде мати. А не загрожує вона, ну, ця програма Україні, і чи не спричинить вона міграційну кризу всередині нашої країни? Якщо, по суті, буде ця можливий такий виїзд? Війна з Росією вже спричинила цю загрозу, і не тільки з Сполученими Штатами загроза еміграції, чи Канади. Бо ви знаєте, що і Канада так само дає візи на 10 років, при цьому потрібно тільки онлайн заповнити анкету і відповідний дозвіл отримати. Навіть ще простіше, ніж в Сполучених Штатах.
і це знову вже називають третьою хвилею міграцію, досить великою, саме через російську агресію. Так само з Європейським Союзом. Вже багато дітей пішло в дитячі садки і школи, і вони вже інтегрувались там, і вже назад хтось хоче вже закінчити шкільну програму і потім вже повертатись. Звичайно, це загроза міграції і еміграції в цілому. Однак до тих пір, поки йде військовий стан, це єдиний поки що спосіб бути захищеним нашим верствам населення, які потребують догляду додатково. Пане Сергію, я вже вкотре вам дякую, що ви знаходите час, що ви вкотре розповідаєте нашим глядачам про події і вашу думку на рахунок цих подій, і взагалі, можливо, навіть правильну думку на рахунок деяких політичних подій, які, можливо, хтось трактує не зовсім правильно. Ми вам вкотре дякуємо, що приєдналися до нас, вкотре дякуємо, що розповідаєте нам все так цікаво, все доступно, все правильно. Зробимо разом ще одну хорошу справу, розкажемо людям, що в нас і як відбувається, і разом дякую заперемо. Вам за запрошення. Ви знаєте, що нема нічого кращого, ніж комунікація з населенням. Саме так. Гірше це, коли люди не розуміють, що відбувається, і як воно трактується, і чому саме так це відбувається. Тому так. Ми повинні знати всі точки зору і якось реагувати для того, щоб розуміти, що далі робити громадянам. Тому дякую саме за запрошення. Так. І вам дякуємо. Слава Україні! Героям слава!